Значить, сьогодні у нас остання лекція циклу. Вона звучить як особистість та агресія і способи контролю агресії. Ми говорили про те, що така агресія в цілому, загалом, які є типи, які є підходи, скажімо, до того, щоб її концептуалізувати, визначити. Говорили про біологічні засади, починаючи з еволюційної біології, через генетику, до нейроанатомії, нейрофізіології. Так, того, як регулюється поведінка як така, і агресивна теж так. Тому що все, що є в психіці, є в мозку. Інша справа, що далі ми переходили до того, що те, що є в мозку, проявляється в різних соціальних ситуаціях, говорили про соціальні підстави агресії, так, про те, чому одна і та сама людина в різних умовах буде поводитися по-різному, які є соціальні ситуації, які сприяють, чи, наприклад, притлумлюють. На щастя, такі теж є, так, і це дає нам оптимізм насправді. Тому що якщо ми стоїмо на позиції суто біологічні, такі, так, детерміністські, тому що, ну, тут завжди детермінізм, так, тут завжди ми говоримо, що щось визначає нашу поведінку, як там, в нашому контексті агресивну, там, більш чи менш, взагалі не агресивну. Але якби ми виходили з того, що агресія от повністю визначається нашим генетичним кодом, так, чи вона взагалі властива людському виду як такому, це б означало, що ми швидше за все нічого цим не можемо зробити. Це б означало, що ми от не вільні, що агресія буде завжди, і такі мислителі і психологи, як Зігмунд Фройд, в принципі, щось подібне говорили. Так, вони говорили, що от людина істота здебільшого біологічна, так, що суспільство є от таке, є культура суспільна, є певним нашаруванням, невеликим таким дуже тоненьким над нашою такою біологічною природою, сексуальною та агресивною водночас. А це означає, що нам дуже-дуже-дуже важко якось цим впоратися, тому що ці агресивні імпульси будуть прориватися і нічого ми з цим зробити не зможемо. Але все-таки, коли ми минулої лекції вели мову про соціальні передумови, це означало, що створюються інші соціальні передумови, і, в принципі, більшість людей, які, можливо, були би агресивними у тих умовах, які от актуально присутні, да, в інших умовах були б не агресивними. Це означало, що все-таки ми можемо, змінюючи суспільство, так, говорячи про таку суспільну динаміку, про те, що злочинності стає менше, насильство стає менше, це означає, що в подальшому можемо на це розраховувати, і це залежить від наших зусиль. Так, змінюєш суспільство, змінюється поведінка, і в тому числі агресія, і стає менше. Так? То ми маємо змогу це все контролювати до певної міри. А сьогодні ми поговоримо про особистість, так, тому що все-таки, якби там не було, не лише суспільство, не лише ситуація впливає на те, чи буде людина агресивною, але і її особистість, так, тобто те, якою людиною вона є, ті риси, ті властивості, ті цінності, які зумовлюють її як людину. І про способи контролю агресії, там величезна тема, я насправді хотів підготуватися до цієї лекції. Знаєте, завжди хочеться зробити ще краще. Ну, я думаю, що це позитивна мотивація, коли ти щось робиш, бачиш, що ага, є ще публікації, ще статті, ще книжки, давай там я почитаю, подивлюсь. Коли я побачив скільки публікацій щодо способів контролю агресії, що вони діляться також на соціальні, на індивідуальні, я зрозумів, що про це я розповісти не зможу сьогодні в такій мірі, в якій це б заслуговувало, хоча завжди можна більше, але от спробую зробити так, щоб загалом було зрозуміло, принаймні, які є способи контролювати агресію, хоча б на індивідуальному рівні, так, хоча б на рівні окремої людини, які є підходи в такому загальному сенсі. Тобто, думаю, що це теж буде корисно. Там будемо говорити про покарання, про умови, коли покарання діє, коли покарання не діє, які обмеження, ну і там про інші, катарсис. Чи він працює, не працює. Спойлер, він не працює. Не? Хоча є традиція, згідно з якою він має якраз таки працювати. Ну і там деякі інші. Це сьогодні будемо вести мову. Значить, ну от, власне, зміст. Да? Значить, умовно нормальна особистість та агресія. Ну і тут різні риси. Да? Все-таки риси особистості. Поговоримо. Далі, патологічна особистість та агресія. Тут не буде йтися про шизофренію, епілепсію, так, про такі серйозні психічні розлади, але буде йтися про те, що людина може вдаватися до крайньої агресії, якщо вона себе дуже-дуже довго контролювала. Так, тобто вона себе контролює, проблема не зникає, яка викликає агресію. В якийсь момент людина просто здійснює якийсь надзвичайно жахливий акт насильства. Та, і чому так стається, через що, от ми трохи поговоримо. Далі, про покарання, чи ефективне, чи ні, за яких умов.
про катарсис, про це я казав, да? Далі про стриманість, знову таки соціальна стриманість і певні способи зробити так, щоб людина була стримана. Тому що стриманість, в принципі, соціально заразна, яка агресія. Так, коли ми бачимо, що людина вдається до насильства і це приводить до успіху, ми будемо мати схильність відтворювати її лінію поведінки, тому що ми хочемо досягти успіху соціально. Так, коли кажуть, що не можна от досягти успіху в бізнесі, інакше як там, не знаю, знищувати конкурентів. От людина бачить, що хтось знищив, коли він, в принципі, має успіх, багатство, то людина так само робитиме. І знову таки, коли ми бачимо людину, яка дійсно стримана, яка може зупинити бійку, зупинити якусь насильницьку дію, ми також асоціюємо себе з цією людиною і також будемо з більшою ймовірністю стриманіше. Далі поговоримо про когнітивні методи контролю. Там є, знову така атрибуція, пом'якшуючі обставини, вибачення та виправдання. От буває, що вибачення і виправдання працюють, буває, що не працюють, коли не працюють. І індукція несумісних реакцій, як метод контролю агресії. То йдеться в даному разі про те, що коли ми відчуваємо гнів, ми схильні до реактивної агресії. Але якщо в той же самий час у нас буде проявлятися якась ще інша реакція, вона може цю агресію притлумлювати, цей гнів притлумлювати. Ну, якщо ми гніваємося, але при цьому відчуваємо сум. Чи до нас звертаються, кажуть, от ви можете зараз здійснити агресивну дію, можете когось побити, але ж зрозумійте, що це теж людина, що вони теж є батьки, теж є діти. До емпатії апелюють. Ну, чи там гумор виникає, чи сексуальне збудження. От коли це працює, коли ні. Да? Для того, щоб людина не була агресивною, не стала агресивною. І так, що таке особистість? Я знову таки пошлюся на Гордона Олпарта, відомого американського психолога і соціальної особистості. Він визначав особистість, ну, російську лічність, да, от, щоб було зрозуміло. Да, от, коли ми кажемо, яка це чек лічність, да, така вона особистість. Значить, особистість – це динамічна організація психофізичних систем всередині індивіда, які визначають властиві її поведінку та мислення, визначають її унікальну адаптацію до навколишнього середовища. Тобто йдеться про риси особистості. Значить, особистість людини сприймається як стала в часі, поведінка людини в цілому нам розуміється як незмінна, незважаючи на деякі корективи, пов'язані з досвідом. Тобто ми можемо сказати, що людина змінилася, але все одно, якщо людина, наприклад, нас зрадила, ну от там чи обманула, ми будемо радше схильні говорити, що ми в цій людині помилилися, що ми їй довіряли дарма, але ми навряд чи скажемо, що людина змінилася. Так, все таке, ну, більшою мірою ми вважаємо, що людина більш-менш одна і та сама. До неї можуть змінюватися звички, якісь там погляди, але загалом в цілому таке якесь ядро є сталим. Хоча от інший психолог Роле Мей вважав, що особистість ніколи не буває статична, от якщо вона статична, то вона померла. Да? Ну, тобто тут є певний баланс між сталістю, між статикою та динамікою, тим, що людина змінюється. Але тут що важливо, що окрім певної нестабільності, соціальна ситуація виявляється часто потужнішим детермінантом, тобто визначальним чинником, ніж особистість. Ми про це говорили. Так? Чому ми поставили суспільство на перше місце, а особистість на друге? Тому що все-таки соціальна ситуація здебільшого є впливовішою, ніж такі індивідуальні якості. Але так, ми бачимо, що в певних умов навіть найагресивніші особи утримуються від агресії. Ну, а мирні люди, якщо зазнають нападу, їм треба захищатися, вони можуть вдаватися до дуже страшного насильства. Але особистість опосередковує вплив ситуації. Тобто різні особистості в одній тій самій ситуації все-таки можуть діяти по-різному. І що дуже важливо, що буває так, що людина, маючи певний склад характеру, ну, в даному випадку характер особистості – щось близьке. Да, там є суперечки, як до них ставитися, але ну, тут ми зводимо для простоти аналізу. Але часто люди, скажімо, обирають собі ситуацію, маючи певний характер. Що це означає? Це означає, що, от, наприклад, є люди, які шукають пригод. Да, от їм властиво шукати. Да, от вони навіть потрапляють у якесь таке нудне середовище, у середовище, яке от жодним чином не сприяє, да, пошуку пригод, але вони все одно знаходять на свою голову. Так, а є люди, які все одно, от у них невелика вірогідність бути агресором, тому що ця людина уникатиме цієї ситуації. Так, ця людина не буде ходити, так, там, де бувають бійки, вона не буде, ну там, чи може щось статися. Так, вона бачитиме, що щось починається, вона піде звідти і так далі. Так, тобто ми розуміємо, що коли ми кажемо, що ситуація важливіша,
то треба розуміти, ніж особистість. Треба розуміти, що особистість теж формує ситуацію під себе дуже часто. Да? Або якщо ви подивитеся навіть на своє оточення, ну просто люди, з ким ви спілкуєтеся, так, з ким ви маєте стосунки, якісь там дружні, романтичні, то зазвичай, ну особливо у великих містах, там де є вибір, а між різними людьми, там людей багато, і в принципі можна обирати, то можна побачити, що у людей, які от спілкуються між собою, як правило, спільні інтереси, так, які їх об'єднують, спільні бачення соціальної ситуації, політичної, там якісь цінності життєві відносно, так, і все одно можна казати, що люди, у них там інтелект дуже-дуже близький буде. Тобто люди спілкуються між собою кластер, так, тобто люди обирають соціальну ситуацію на підставі своєї особистості. Тому дуже часто питання про те, що от є первинним, схоже на питання про курку та яйце, так, от чи ситуація соціальна зумовлює те, як діє, як чинить особистість. Чи це особисті зумовлює соціальну ситуацію, яка зі свого боку впливає на те, що станеться у підсумку. Да? Тобто тут є взаємодія. Да? Тобто є люди, які рідко потрапляють в якісь ситуації, люди, які часто потрапляють. Да? От знову таки, якщо людина там часто вдається до фізичної агресії, да, чи часто там стає жертвою, ну тут виникає часто питання, а що ця людина робить? Да? Може, це і просто близько. Весь цей контекст. Да? Таке теж може бути. Значить, Стенфордський тюремний експеримент 1971 рік, да? Тобто він показав, що соціальна ситуація впливає дуже сильно, але це штучні умови, так? І дуже екстремальні умови, коли групу людей розділили просто таким випадковим чином на дві підгрупи. Одна підгрупа стала спостерігачами, наглядачами, да? Спостерігачами навіть. А друга група стала в'язнями. Ну і далі в якийсь момент ці наглядачі почали знущатися з в'язнів. Значить, з чим це пов'язано? З тим, що люди приймали на себе певні соціальні ролі і діяли відповідно до цих соціальних ролей. Але цей експеримент зараз критикується. Так? Тобто можете дійсно читати Філіпа Зімбарда, у нього є і українською, і російською, ефект Люцифера, можете знайти, там вона і продається, і в інтернеті, тобто є багато можливостей долучитися до цього знання. Єдине, що треба розуміти, що зараз цей експеримент дуже сильно критикується. Да, і сам там Зімбардо дає відсіч, але це доволі складно. Не будемо зупинятись на цьому, але цей експеримент не безпроблемний, історія психології. Що треба розуміти, да, коли ми говоримо про особистість? Що для сучасних теорій психологічних особистість виражається в рисах особистості. Так, в російському мові це черти лічності. Психологія черт лічить. Англійський personality trait, тобто воно ще там диспозиція називається. Диспозиція – це з латинської мови переклад схильність. От людина має певні схильності. Тобто це означає, що у ситуації, скажімо так, певній, вона має схильність, тобто вона буде діяти з більшою ймовірністю так, а не інакше. Так, вона може діяти всупереч своїм схильностям, але це важче, ніж діяти відповідно до цих схильностей. Ну, от, наприклад, якщо людина комунікабельна, якщо людина схильна до того, щоб взаємодіяти з іншими людьми, спілкуватися з ними. Це означає, що у середньому, загалом, вона буде більше спілкуватися, ніж людина, у якої комунікабельність нижча, та, у якої нижче бал за цією рисою. Та? Хоча, знову таки, людина комунікабельна, в принципі, може себе стримувати, а людина, яка не має схильність до комунікабельності, може от знову таки через там якісь зусилля з іншими спілкуватися. І в принципі є такі дані, що от екстраверти щасливіші за інтровертів, але інтроверти, які діють як екстраверти, теж можуть бути щасливіші, да? Тому що нам надають позитивні емоції саме от спілкування з іншим, як правило, да? Але все одно, от в інших, це інших рівних умов, та, це латинською мовою називається ceteris paribus, та, людина буде діяти відповідно до своєї риси, до своєї схильності. Та, і риси, їх багато, там відповідно до різних психологічних теорій, моделей, там може бути і 16 рис, 5 рис, 6 рис, і 3 риси особистості. Та. І ці риси формують профіль рис. Та, от, тобто сказати, дати відповідь, якою особистістю є людина, це означає просто намалювати графічок, та й показати, що от за, наприклад, відкритістю досвіду у людини там середні бали, за сумлінністю низькі, за екстраверсією високі, за доброзичливістю там середні, за нейротизмом низькі, там і так далі. Та й от намалювати
криву ламану лінію. Да, оце риси. Тобто, знову таки, існують різні моделі рис. Але от зараз найбільш застосована модель – це велика п'ятірка рис. Ну, тобто їх 5, так? Ocean – це акронім. Значить, openness – відкритість досвіду, загальна схильність до мистецтва, надзвичайних емоцій та ідей, пригод, уяви, цікавість до різноманітного досвіду, допитливість і постійні пошуки чогось нового. Та, само собою, що люди, які мають консервативні погляди, як правило, мають дуже низькі бали за відкритістю досвіду. Ну і навпаки, люди там з ліберальним поглядом чи люди з якимись поглядами, які не властиві от їхній культурі, та, як правило, мають високі показники відкритості досвіду. Та, і ці люди, які будуть з більшою вірогідністю щось відпробувати нове. Та, значить, далі. Consciousness, да, це сумлінність, вона перекладається українською, самодисципліна та самоконтроль, здатність до контролю імпульсів задля досягнення мети. Да. Екстраверсія, протилежний полюс, інтроверсія. Да. Широта діяльності, отримання енергії ззовні, так, а не зсередини. Це людина, якій більше потрібна зовнішня стимуляція будь-яка. Тобто це не лише люди, які просто багато говорять, да, не обов'язково. Да. Інтроверти теж можуть мати глибокі стосунки, і теж вони потребують стосунків, але ці стосунки ну, можуть бути з невеликою кількістю людей. Да, екстравертам потрібна постійно потрібна так, якась зовнішня стимуляція. Далі, agreeableness, доброзичливість, турбота про соціальну гармонію, легкість ладнати з іншими, прихильність до оточуючих людей. Да, і нейротизм. Нейротизм – тенденція відчувати негативні емоції, ну і там їх багато. Да, як правило, там чи депресивного спектру, чи тривожного спектру. Да, ну і в принципі це часто пов'язано з низькою толерантністю до стресу і до взагалі якихось таких раптових стимулів. Да? І можна сказати, що ці риси, от вони приблизно наполовину зумовлені спадковістю, наполовину зумовлені там середовищем, життєвим досвідом. Да? Хоча там є різні цифри, ну от відносно навпіл поділяється. І як це пов'язано з агресією? Значить, от дослідження 16-го року бразильське показало, що фізична агресія позитивно корелює з нейротизмом, екстраверсією, негативно з доброзичливістю. Да? Тобто, от велика п'ятірка використовується для того, щоб пояснювати от дуже багато явищ, в тому числі агресії. Але є ще, да, є ще дані от іншого дослідження. Значить, кореляції рис у моделі великої п'ятірки були нижчими за такі у інших рис, а в моделі рахівчно-лінійної регресії, в принципі, виявилося незначущим. Да? Тобто така велика теорія психологічна нам може не дуже допомогти зрозуміти, да, агресію. Значить, є ще дослідження 6-го року, да, яке показало, що от, взагалі-то треба агресію розділяти на типи. Да? І от гнівна агресія чи гаряча, да, та яка зумовлена емоціями, позитивно пов'язана з нейротизмом. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо у мене низький поріг реакції на стимули, людина буде більш роздратованою, так, і вона може гостріше відреагувати на якусь провокацію. Так, якщо людина, скажімо, має низький нейротизм, вірогідність того, що вона от якось роздратовано, гнівно відреагує, нижча. Але тут це діє лише з наявності провокації, з наявності зовнішнього стимулу. Чи беземоційна холодна агресія заснована на низькій доброзичливості, оця agreeableness, да? І може не мати причину чи необхідною підставою провокацію. Да? Тобто людина може діяти, ну, просто через холодний розрахунок, а не тому, що ну, її хтось там образив, да? Чи щось сталося. Значить, окрім великої п'ятірки, є ще інші риси, які можуть навіть і більше бути пов'язані з агресією, ніж, власне, велика п'ятірка. Да? Значить, тривога. Що тут треба розуміти? Що тривога, в принципі, позитивно пов'язана, да? Але це ситуативна тривога, а не тривожність як риса особистості. Ну, тобто є тривога, тобто люди, будь-яка людина може відчувати тривогу. Але є люди, які більш схильні відчувати і менш схильні відчувати. Так? От якщо людина, в принципі, схильна, вона не буде дуже агресивна. Да? От якщо вона не відчуває тривогу тут і зараз, тоді вона може дійсно зірватися і щось там таке зробити, щоб впоратися з тривогою. Значить, сильні провокації агресії здатні подолати ситуативну тривожність. Да? Тобто людина тривожна може боятися, да, вдаватися до агресії, але якщо от є сильна провокація, вона, в принципі, може діяти навіть всупереч. Дуже важливо те, що часто
виникає таке питання, і люди дають на нього, в принципі, не дуже правильну відповідь інтуїтивно. Да? От, про самооцінку. Значить, от, чи людина з високою самооцінкою буде агресивнішою, чи з низькою самооцінкою буде агресивнішою. І коли задаєш питання, ну, там, студентам, так, чи там якогось іншого контексту, то часто можна почути, що от людина з низькою самооцінкою буде агресивніша. Але це не зовсім так. Да? Людина з високою самооцінкою може бути агресивнішою, тому що вона впевнена у собі більше, і вона впевнена, що агресія призведе, матиме позитивні наслідки для неї. Да? Людина з низькою не вірить в те, що вона там на щось здатна, і, в принципі, не дуже то буде агресивна. Але, ну, тобто, є таке пояснення, да? Що от висока самооцінка. Але по факту важлива навіть не точка, от, самооцінка зараз, да? От яка у людини самооцінка тепер, а важлива стабільність цієї самооцінки. І дослідження їх чимало, да? От і Бушман Боумейстер, да? І от дослідження, яке я тут цитую, да? Внизу, і там багато інших, да? Це я просто як приклад навожу, я читав зараз, там ціла традиція є, в принципі, дослідження самооцінки, зв'язку самооцінки і агресії, там більше нарцисизм пов'язаний з агресією, ніж там. Самооцінка, як така, не дуже пов'язана. Значить, пов'язаний нарцисизм, а нарцисизм – це риса особистості, яка передбачає роздуте грандіозне его, яке при цьому відчуває загрозу саме собі. Да? Що це означає? Це означає, що у людини самооцінка не стабільна, а дуже сильно пов'язана з зовнішнім подразником. Дуже сильно пов'язана з тим, чи приймають цю людину, чи не приймають. Чи погоджується з тим, що її его, ну, скажімо, з її поглядами на саму себе, да, що от вона якась грандіозна, чи не погоджується. От якщо погоджуються, дають їй позитивний зворотній зв'язок, да, ви так, дійсно, там, Павло Петрович, ви видатна людина, ви прекрасний, ви видатний науковець, ви є найкращим науковцем в Україні, да, людина не буде агресивною. Що от вона отримує зворотній зв'язок, що от вона молодець. Да? Тобто в неї висока самооцінка, ну якби висока, але ця людина буде надзвичайно гостро реагувати із великою вірогідністю з гострою агресією, можна навіть фізично, якщо хтось поставить їй грандіозність під питання. Да? Тобто що це означає? Це означає, що не сама по собі самооцінка, а залежність цієї самооцінки чи від внутрішньої референції, да? Чи від того, що людина знає, чого вона варта, і впевнена у собі, так, і має позитивну картину себе. Чи навпаки, чи її самооцінка пов'язана виключно з зворотнім зв'язком, і вона намагається постійно побачити, почути від оточуючих людей підтвердження того, що от вона якась видатна і грандіозна, якщо вона чує, вона задоволена, якщо вона не чує, тоді вона відчуває себе дуже-дуже погано і намагається мститися. Так, і от ця помста, як результат нарцисичної травми, означає, що агресія у неї буде проявлятися, може бути дуже потужно. Да? Тобто, знову таки, не сама по собі самооцінка, а її крихкість і залежність або від внутрішнього обґрунтування, або від постійно зовнішнього підтвердження, да? Що властиво нарцисизм. Значить, ну от є чимало досліджень, да? Агресивна реакція нарцисичних досліджених на провокацію, що принижує їхнє его, негативний зворотній зв'язок щодо якості студентської есе. Ну там дослідження полягало в тому, що от 82 людини, да, їм там дали написати текст студентів, потім там прийшов експериментатор, сказав, що от ви там написали добре, а ви написали погано, розкритикував, ну і після цього, ну і до цього їм дали тест на нарцисизм, да, і після цього вони могли помститися цьому там експериментатору, дати зворотній зв'язок. Да? І от люди з високим нарцисизмом давали надзвичайно негативний зворотній зв'язок. Да? Люди з низьким, в принципі, ну, ви бачите, що відмінності не було. Insult, no insult. Ну, тобто insult – це, власне, оцей негативні слова щодо есе, да? Відсутність, ну, нормальний, нейтральний, да? Зворотній зв'язок. І ви бачите, що люди з високим нарцисизмом, от, да, за шкалою давали набагато сильніший негативний зворотній зв'язок, да, ніж люди, ну, в принципі, з низьким нарцисизмом. Да.
Значить, що ще важливо знати? Що ну, самооцінка не пов'язана з агресією сама по собі, да, я казав. Значить, агресія викликає загрозу грандіозності его тоді, коли людина робить значний емоційний внесок у підтримку власного уявлення та уявлення оточуючих про себе. Ну, тобто нарцисам властиво постійно вимагати і створювати свій образ. Свідомо працювати над іміджем, да, і от робити все, щоб інші люди їх помітили, так, і сказали, які вони грандіозні. Значить, нестабільна самооцінка залежить від зовнішніх оцінок. Угу. Значить, що тут важливо, що нарцисизм діє не сам, а за наявності провокації. Та, от якщо людина чує, що знає щось не так, вона при цьому є нарцис, да, вона може отримати нарцисичну травму і почати діяти. От без провокації це така сама людина, як річ. Да. Ну і от ще дослідження, майже 700 сінгапурських школярів. Значить, і проактивна агресія пов'язана з нарцисизмом, а реактивна агресія з тривожністю, шизотипією та міжособистісними стосунками. Шизотипія – це ексцентричність, дивність ідей, да, і от тому подібне. Тобто людина такого роду просто часто, ну, є подібний розлад особистості, да, є просто от як риса шизотипія. І важливо розуміти, що такі люди просто, ну, на відміну від нарцисів, наприклад, да, от нарцис – знову така людина, яка дуже багато зусиль вкладає в образ себе, і якщо хтось сумнівається в ньому, там чи ставить питання, це буде агресивна дія. А люди з шизотипічними рисами просто можуть бути недостатньо соціально компетентними. Так, от вони живуть у своєму світі, і в принципі вони часто не розуміють соціальний контекст. Та й вони, не знаючи, як от реагувати можна на провокацію, можуть реагувати агресивно. А тут дуже так. Інфантильно. Да, ну, тобто міжособистісні стосунки, якщо людина багато, якщо вони якісні, то само собою то буде негативний зв'язок з агресією, тобто вірогідність агресії буде менше. Значить, що тут у нас виходить? Що профіль особи, яка вдається до реактивної агресії, соціально неблагополучна, тривожна та має шизотипічні риси. От її таку людину, да, якщо там вона зазнає булінгу також, так? Таке буває, ця людина може там якийсь момент зірватися і там когось побити, чи сказати, що думає. Не треба таких людей чіпати. Ну як, не треба знущатися з людей. Да, от такий висновок. Тому що от людина тривожна, в принципі, люди з високою тривожністю. От є навіть дослідження, що не лише от людська агресія, а от люди з тривожними розладами чи з депресивними розладами частіше їх кусають собаки на вулиці. Да, тому що от вони теж відчувають, що ці люди, в принципі, можуть бути більш безпорадними. Да, і ця людина один раз приходить на роботу чи до школи, її там один раз сказали, щось погане, другий раз, третій раз. І, в принципі, ну, ця людина може почати якось відповідати, тому що ну, треба якось себе захистити. Да, просто. Вона вдається до реактивної агресії, просто от є відповідь. Да, якось треба дати, треба захистити свою гідність. А проактивна агресія – нарцисична та неемпатична особа, яка застосовує агресію для маніпуляції іншими з метою отримання зиску. Да, тобто це такий вид злобного психопата. Да, цинічно, холодно, без провокації діє. Ну і такі люди, з ними набагато важче взаємодіяти, іноді не треба, так, з психопатами, чи ну, з темними емпатами, як часто називають. Да, от вони відчувають ваші емоції, але приємно. Да, от, садисти відчувають, я про це ще сьогодні скажу. Часто, да, вони навпаки отримують позитивний зворотній зв'язок, коли комусь емоційно погано. Да, і це треба реактивна і проактивна агресія розрізняється, тому що дуже різні профілі особистісні, соціальні, і зовсім по-різному з ними працюють. Да, з проактивною, в принципі, важко працювати. Да, тут єдине, що тобто з реактивною зрозуміло, ну не треба боротися з булінгом, скажімо так. Да, треба боротися із тим, щоб визначати місце в ієрархії через жорстку конкуренцію, яка веде до агресії. Да? Треба створювати адекватні соціальні умови і карати жорстко за булінг. А проактивну агресію, ну, єдине, що можна зробити, це дійсно цих людей знаходити, да, соціально ізолювати певну міру, да? Тому що і не давати їм можливість зростати кар'єрно там, чи отримувати успіх, якщо вони здійснюють агресивні акти щодо інших. Да? Тобто суспільство має визначати, чи людина успішна через те, що вона дійсно робить щось цінне, чи вона успішна, тому що вона шкодить іншим людям. Да? Так. Дратівливість. Значить, ну, irritability
да, чи подразливість, да, часто це перекладається, да, от роздражительність російської мови. Значить, це стійка тенденція ображатися у відповідь навіть на мінімальну провокацію. Значить, вона позитивно корелює з нейротизмом та негативно з доброзичливістю. І дослідження 86-го року показали, що роздратовані досліджування суттєво агресивніші за нероздратованих у тих самих експериментальних умовах. Да, ну тут я не буду зупинятися, да, на графічках, в принципі, можна побачити, да, білі дратівливі, чорні недратівливі, ну і там різні умови, да, експериментальні. Значить, що щодо дратівливості, ну я думаю, що це відповідає, в принципі, здоровому глузду, да, що дратівлива людина. Просто тоді, знову таки, для того, щоб убезпечитися від агресії, да, чи якщо ви розумієте, що от ви там можете дратуватися, тут просто треба використовувати психологічні техніки боротьби з дратівливістю. Да. Тобто тут скакається. Да, тобто тут когнітивно-поведінкові підходи, в принципі, працюють дуже добре. Да, тобто коли людина розуміє, де, що з цим робити, да, що там релаксація, так, діє, да, плюс усвідомленість, практика усвідомленості. Ну, да, і це дозволяє, іноді дійсно може треба позбутися якогось зайвих справ, да, і це може допомогти. Значить, локус контролю. Такий психолог, як Джуліан Ротер, да, ввів поняття локусу контролю. Це віра, да, переконання у власній здатності впливати на оточуючі події, чи те, що от людина є більше жертвою, да, більше тією істотою, яка підлягає зовнішнім впливом, чи сама вона впливає. Ну, от, класичний є тест на локус контролю, коли у дітей запитують, чи то це ви порвали штані, чи вони порвалися. Да, от коли людина каже, що вони порвалися, да, я отримав оцінку, чи мені поставили оцінку. Так, мене звільнено, чи от мої дії приводили до того, що мене звільнили, ну і так далі. Да? От від чого залежить те, що зі мною відбувається? Від мене чи від оточуючого світу? Здебільшого, да? От де цей локус контролю, да? Де місце, яке контролює моє життя. Значить, ну і само собою, що от внутрішній локус контролю передбачає віру у власну здатність впливати на те, що відбувається в житті людини, а зовнішній локус пов'язаний з відчуттям безсилля, вплинути на хід подій і те, що відбувається навколо. Да? Значить, внутрішній локус контролю, ну і людей, які його мають, називають інтерналами, а ті, які мають зовнішній локус, екстерналом. Тим більше, що воно там в житті теж, ну, ми про це говоритимемо, що діти от здебільшого екстернали, так, а потім з 11 до 15 вони стають вже більше інтерналами. Ну, да, але тим не менше ці відмінності можуть лишати. Тобто дорослі люди теж бувають екстернали, більше інтернет. Значить, хлопці, зовнішній локус контролю позитивно корелюють з трьома типами агресії: фізичною, вербальною та напрямою. Да, тобто у них потім запитують, а чому ти там штовхнув? Він каже, ну всі штовхали, я штовхнув. Да. Тобто вони ніколи не апелюють до того, що от я вважав за потрібне, я захотів там, чи потрібно було там. Ну. Але коли локус контролю інтеріоризується, агресія стає менше. Да, от коли він стає більш внутрішнім. Значить, що тут важливо, що інтернали іноді, тобто екстернали, в принципі, частіше вдаються до агресії, да? Але тут є якісні відмінності, тому що інтернали чутливіше реагують на зовнішні провокації, то вони взаємодіють з людьми, скажімо, ну, якщо до них здійснюється агресія, вони можуть здійснювати агресію, але вони вірять у те, що вони можуть контролювати дії іншої людини. Ну, тобто, якщо я відповім, да, то наступного разу не полізуть, наприклад. Чи наступного разу, ну, подумаю, да? Тобто інтернал і є от дослідження, да, коли люди б'ють одне одного струмом, да, там хтось програє і в грі, да? Там хто перший, там, як ці ігри робляться, хто перший натисне на кнопку, да? Коли там продзвонить дзвоник, хтось натискає, значить він перший, він може вдарити струмом ту людину, яка програла. Через деякий час людина, яка виграла, програє, і та людина може вдарити цю. Да? Ну і досліджується, від чого це залежить. Да? Це парадигма Тейлора, так звана. Ну, зараз струмом не б'ють, зараз там чи потік повітря дуже неприємний в обличчя, да? Там, чи якісь інші способи, чи шум вмикається, тому що, ну, струмом бити людей, в принципі, дуже добре. Хоча
ну да. Тобто агресію, в принципі, досліджувати дуже складно, тому що в експериментальних умовах агресія передбачає заподіяння шкоди. Так, в експериментальних умовах заподіяти шкоду іншій людині, в принципі, ну потім експериментатор скаже, що це у вас за експерименти, що от люди ходять з поламаними там руками, ногами там, чи їм дуже боляче, і це там на них впливає. Тому треба якось агресію позначити, але при цьому, щоб от, ну, не було шкоди. Да? Тобто дуже складно дослідження. Значить, інтернали збільшуватимуть електричну напругу, да, от у цьому дослідженні, якщо їх будуть сильно бити струм. Ну, тобто опонент вдарив, сама людина вдарила. І знижуватимуть, якщо знижуватиме опонент. Тобто вони, їхня агресія залежить від того, що відбувається у світі. Да? Значить, екстернали схильні до такої от реакції, реципрокної, це взаємна, да? Реакція меншої міри, тобто вони більш випадково будуть натискати. Да? От, таким чином така відмінність. Значить, який проміжний висновок про вплив особистості? Є багато рис, пов'язаних з агресією, це авторитаризм, полезалежність, поленезалежність, тип особистості А, ну, багато психологів, багато, в принципі, підходів. Плюс ще такі риси можна додати імпульсивність. Так, імпульсивна людина більш схильна до реактивної агресії. Є багато досліджень, да, того, що з цією імпульсивністю робити. Так, потім самоконтроль теж є от такою сталою рисою. Ну і багато інших. Значить, іноді навіть виокремлюється агресивність, як окрема риса. Да, агресивність, тобто висока, низька, середня, там той чи інший бал людина отримує. Ну і тут можна згадати, є прекрасне дослідження 15-го року, російське, так, яке провели колеги з Вищої школи економіки. Значить, є таке поняття, як уявлення про небезпечний світ, про те, що світ от таке небезпечне місце, де от хорошим людям багато чого може зашкодити. Авторитаризм як тенденція наказувати підкорятися, уявлення про суспільство як таке вертикальне, яке пов'язано з стосунками домінування і підкорення, да, і цінність якоїсь сильної влади, да, ось авторитаризм особистий, психологічна риса. Ну і дослідження на росіянах, 844 особи, взаємозв'язь між довірою і опасним міром, авторитаризмом, підтримка воєнного вмішательства в український конфлікт. Це 15-й рік. Да, тобто, сам збір даних, по-моєму, проводився в 2014 році, ми знаємо, що відбулося, так, військова агресія, і от люди, які вірять в небезпечний світ і мають високі показники авторитаризму, виступають за військове втручання Росії в українські справи. Да? Ну, тобто, от військ, і, там усяк, не будемо казати, не всяке неподобство. Да? Але військове втручання ООН або НАТО, вони сприймають негативно, ну, тому що вороги. Да? Тобто дуже чітка модель. Уявлення про світ є свої і чужі. От якщо наша країна там втрутиться у конфлікт в іншій країні, ну в нашій, да? То це добре, якщо там хтось інший, вороги, то це погано. Да? Якщо людина, в принципі, вважає, що світ, ну, може бути небезпечним, може бути безпечним, да? Що не все так погано і не є авторитарними самі по собі, да? Тобто вони не вважають, що деспотичне правління, да? І чітка ієрархія – це обов'язково добре, да? Вони виступають, мають ліберальні цінності, да? Чи там демократичні. І от вони не будуть заважати, чи, скажімо так, набагато менш імовірно, що от військове втручання Росії в українські справи буде конструктивним. Да? Тобто тут чітко це пов'язано із рисами, да? І з віруваннями людей, і з такою рисою, як авторитаризм. В принципі, авторитаристи загалом схильні агресію виправдовувати, ну, якщо вона якась своя, да, і вступати проти, якщо вона чужа. Да. А люди з низькими показниками авторитаризму, в принципі, вважають, що агресія може бути виправдана, якщо вона дозволяє захистити цінності, але загалом вона не виправдана. Загалом це щось погане. Да. Загалом її треба уникати. Ще один проміжний висновок. Значить, соціальні, ситуативні, середовищні чинники зазвичай визначальними в агресії. Але за відсутності або мінімальному впливі включається чинник особистості, тобто характер. Особистісні чинники також опосередковують вплив контексту, тобто людина може обирати соціальний контекст, залежно від того, яка вона. І є два виключення – це психопатологія та героїзм. Тобто психопатологія загалом, ну от якщо людина має, скажімо, симптоми шизофренії в активній фазі, це означає, що вона спирається все-таки на те, що відбувається в зовнішньому світі, а ну, на картину світу, як свою власну, яка зумовлена патологічним процесом.
Так? Тобто там уже психологія агресії, як така, мало відповіді дасть на те, що з нею робити, тут уже психіатрія. Так? Тут уже, на жаль, треба нейролептики, ну там чи якісь інші препарати. Ну, а героїзм – це здатність бути над ситуацією, здатність не коритися умовам соціальним, які існують. Так? Це дуже часто пов'язується із зусиллям самої особистості. Так, і з тим, що людина може бути над ситуацією. Так, от є книга Артура Володимировича Петровського «Чоловік над ситуацією». Так? Коли людина виходить за її межі і робить так, як вважає за потрібне, відповідно цінностям, які вона вірить. Да, це героїзм, але це тому і називається героїзм, що явище доволі рідке. Да, ще є таке явище крайня агресія. Значить, агресори можуть надмірно себе контролювати, від них не очікують агресії, але у них накопичується афект, да? І вони в якийсь момент вибухають. Да? Тобто, як правило, це м'які за характером особи, не імпульсивні, їх важко спровокувати, але в якийсь момент, от, якщо проблема не вирішується, вони можуть вдатися до жахливих насильницьких злочинів. Значить, це нібито підтверджує динамічну теорію Конрада Лоренса про накопичення агресивної енергії, ну, що вона от є, знаєте, як чайник, да, який вибухає в якийсь момент. Да. Тобто, що, тому що ми казали, що ця динамічна теорія не працює, да, що інакше все працює, да, агресія – це явище не таке, як це описував Конрад Лоренс. Але, тим не менше, от в даному випадку ця теорія діє. Да? Тут єдиний момент, да, який може бути, це те, що проблема не вирішується. Да? Якщо у людини є проблема, якщо щодо неї здійснюється булінг, наприклад, здійснює вона не відповідає, да? Тобто у неї нема якихось проміжних способів. Да? Тобто вона в якийсь момент стає нестерпним, ця ситуація, і от вона приходить і розстрілює всіх. Да? Психопатія – єдиний предиктор агресивної, те, що передбачає. Да? Те, що предиктор – це якась риса чи якась властивість, яка дозволяє передбачати поведінку в той чи інший спосіб. Да? Значить, психопатія – єдиний предиктор агресивної відповіді на фізичну провокацію, білий шум. Да? Наприклад, ну, от людина сидить, да, їй шумно, вона сидить, потім вибухає. Ну, нарцисизм і макіавелізм не пов'язані з відповіддю на провокацію. Да? Тобто нарциси відповідають на сумніви їх грандіозності, да, як ми говорили, а психопати маніпулюють зовнішнім середовищем. Ну, тобто, тут просто що? Тут я, мабуть, не дуже добре цей слайд зробив, да? Що тут треба розуміти, що от зараз, з 2002 року, фактично, да, у психології особистості. Була створена, була запропонована теорія темної тріади рис особистої. Тріади, це значить, що їх три, да, темною, тому що вони соціально небажані і потенційно небезпечні. Значить, які це риси? Це нарцисизм, макіавелізм і психопатія. Значить, психопатія – емоційна холодність, відсутність емпатії, чи дуже слабка емпатія, да, і здатність діяти в антисоціальний спосіб. Да, тобто здатність без жодних докорів сумлінь. Да. Тому що ми відчуваємо навіть фізичний дискомфорт, коли ми діємо всупереч соціальним нормам. Так, ми не хочемо цього робити. От людина, я знаю по собі, що от важко людину вдарити в обличчя. Да? В принципі, ну, важко, не хочеться цього робити. Да? От навіть якщо тебе провокують, да? це складно зробити. Взагалі психопата це все одно. Да? От він там, як для них немає відмінності, як поковирятися в носі, да? Так якось вбити. Да? Тобто, ну, це не треба всім показувати, і це не треба. Але от емоційно відмінності нема. Да? От така холодність. Значить, нарцисизм, я казав, грандіозне его, там теж нарцисизм ділиться на грандіозний та чутливий. От, ну, грандіозний і vulnerable, чутливий. Да? Тобто людина більше вважає себе видатною, чи більше боїться от зворотнього зв'язку. А, там, теж і відмінності. Але і ті, які реагують на провокацію, на те, що їхнє его під загрозою. А макіавелізм – це цинічне ставлення до людських мотивів і готовність йти типу голову для того, щоб досягти своєї мети. Да? В принципі, там інструментальна агресія, да? От, їм властива. Да? От їм, в принципі, все одно, да? Вони можуть бути агресорами, але для них головне – це там багатство чи влада. Да? І вони готові, там, для них мета виправдовує засоб, якщо один високий макіавелізм.
І от, якщо у людини наявні всі три ці риси, там не тря, це дуже погано. Не треба так. Да? Да, ну я сказав, що психопатія, да, пов'язана з агресивною відповіддю на фізичну провокацію. Так, є трохи часу. Значить, як можна контролювати агресію? Да, от що можна робити, щоб агресії було менше? Значить, більшість дослідників агресії вважають, що її можна тримати під контролем. Я казав, так, от якби це було біологічне явище суто, це було б дуже складно. А оскільки це явище і соціальне, і от має стосунок до особистості, да, і не є чимось абсолютно універсальним, таким, що є невідворотнім, це означає, що ми можемо щось робити, щоб агресії було менше. Да? Значить, які є, скажімо, підходи, да, до того, щоб її контролювати. В принципі, варто зрозуміти, що от публікації на тему контролю агресії, на тему того, як її притлумити, набагато менше, ніж про її причини. Чому? Тому що більшість дослідників вважає ефективним негативний метод, тобто виключення умов, які провокують агресію. От якщо ми знаємо, які умови провокують, ми їх виключили, агресії от не буде. Да. Але, ну, як правило, це не дуже реально. У реальному соціальному житті, справжньому, так, ми не можемо включати-виключати ті чи інші соціальні умови за власним бажанням. Так, і друге, деякі психологи вважають, що способи контролю агресії відомі. Да? Для чого їх досліджувати, якщо ми знаємо, що покарання і стимуляція катарсису пов'язана з тим, що от, ми зможемо тримати агресію під контролем. Але було показано от, в реальних дослідженнях, що механізми дії як покарання та катарсису не такі однозначні. Що їх там часто переоцінюють чи взагалі вважають ефективними тоді, коли вони ними не є. Значить, основна теза про покарання яка? За певних умов покарання або страх його застосування здатен утримати людину від здійснення актів насильства. Так? Іноді відбувається навпаки, покарання актуалізує агресивну поведінку. Значить, які умови ефективності покарання? Так? Тобто, якщо за певних умов, за яких сам? Перше, сила розгніваності збудження потенційного агресора, от вона не має бути надзвичайно високою. Да? Якщо вона надзвичайно висока, там карають, так важливо, да? Що люди обурені. Да? Друге, отримання агресора винагороди внаслідок агресії. Тобто, якщо ціна агресії нижча за те, що людина може отримати, коли її здійснює, вона це робить. Да? От тут економічна модель є, що які ризики, які здобутки. Далі, ступінь тяжкості покарання. Ну, знову таки, да, якщо тяжкість покарання вища, ніж те, що людина може отримати внаслідок агресії, вона не буде майже завжди. Да. І наступна висока вірогідність, тобто невідворотність покарання. Так, чи принаймні те, що людина розуміє, що я це зроблю, і ну так, швидше за все, мене зловлять і покарають. А якщо людина розуміє, що це лотерея, от там вона буде діяти, навіть якщо покарання дуже-дуже-дуже тяжке. Що тут треба розуміти? Страх покликання. Страх покарання утримує від агресії за умови низького чи помірного рівня гніву збудження, але не тоді, коли рівень високий. Ми про це казали. Значить, події, які викликають фрустрацію, мають дві потенційні наслідки. Да? Це fight – битися та flight – втеча. Ну і залежно від того, що людина очікує, вона вибирає ту або іншу стратегію. Це еволюційні стратегії, тобто це стратегії реакції на стрес. Да? Flight or fight. Чи відповідно сильний гнів не дозволяє замислитися про наслідки дії. Да? От, я читав буквально сьогодні книжку, да? Ще одну з агресії, що їх багато і хочеться всі почитати. Там йшлося про те, що для того, щоб покарання спрацювало, треба, щоб людина усвідомлювала, да? Те, що ну, гнів був не такий сильний, да? Щоб вона, в принципі, розуміла наслідки. Тобто, якщо гнів дуже сильний, чому там рекомендують порахувати до 10, да, там подихати? Тому що людина може взагалі оцінити треба не треба. Да? От якщо цього немає, то людина може. Ну, тобто, сильний гнів це погано. Да? Сильний гнів не дозволяє якось керувати майбутню агресію. Значить, от дослідження, да, на вибірці студентів, покарання не знижує агресивні емоції, але знижує кількість агресивних думок та дій. Тобто ми говорили, що сама по собі емоція, чи навіть сама по собі думка агресією не є, да, але ну, тобто, це навіть якщо людина там десь гнівається, якщо вона не б'є когось, це вже добре, да, чи там не здійснює акти вербальної агресії, не обзивається, це вже добре. Але
ну, гнів має бути не суттєвий, да? Покарання ефективне, але і гнів не суттєвий у цих студентів, які досліджувалися. Да? Тобто можете дослідження почитати, там всі посилання, як завжди, є в кінці. Значить, дослідження 73-го року Роберта Берона, 60 студентів. Збільшення вірогідності покарання не знижує агресію осіб, що до цього зазнавали сильної провокації та були розлючені. Да? Ну, от, да, сила струму, знову таки, вони там били знову струмом. Це в дослідженні, як бачите, 73-го, тобто дослідження там старі, там били струмом, зараз вже на п'ють, я про це казав, да? Зараз інакше це раціоналізують агресію. Так, ну, економічна модель, я думаю, ми на цьому зупинялися, тут важливо що? Для того, щоб, от, ну, можна на неї багато дивитися, ця презентація у вас буде. Але знову таки, яка основна теза? Вона полягає у тому, що людина зважує ризики та те, що вона може отримати. Так? Перед тим, як здійснює агресію, якщо у неї нема сильного гніву, сильного збудження. І якщо людина розуміє, що ризики більші, ніж те, що вона отримає, вона не буде агресивною. А якщо, тобто, тому тут має бути і покарання, і невідворотнім, чи принаймні надзвичайно вірогідним має бути, і тяжким. При цьому, якщо людина відчуває, що вона виграє більше, ніж втрачає, ну тоді вона це зробить. Так, в принципі, оце все. Да? Тут йдеться про зважування. Тобто, навіть коли ми не робимо це свідомо, ми не усвідомлено, все одно приймаючи рішення, до цього вдаємося. Да? Просто, ну, бажано, якщо можна прийняти рішення, можна подумати, все-таки це зважити в будь-якому разі. А, агресія чи не агресія. Значить, висновок про покарання. Покарання має позитивні наслідки. За умов. Якщо агресивну дію, то покарання виділяє невелику обсяг часу, да, щоб людина відчувала, що це за те. Да, і от для дітей це важливо. Не треба карати за те, що було кілька років тому. Да, чи було давно, так, тому що людина це сприйматиме як агресію. Якщо за щось колись не покарали, а зараз карає. Далі, покарання достатньо суворе та неприємне, ну, якщо мінімальне, якби людина не так багато втрачає, можна на це піти. І реципієнт усвідомлює, за що карають. От якщо людина не розуміє, за що її карають, да, чи не пов'язує одне з другим, вона це сприйматиме як несправедливість. Да, і наступного разу вона не буде зупинятися. Да, тобто вона це сприймає просто, до мене вчинили несправедливість. І тут важливо що? Що зв'язок діяння та покарання має сприйматися справедливим, а не випадковим, і це часто стосується дітей. От я пам'ятаю ще зі школи, там часто були ситуації, що хтось там побився, хтось там щось сказав, і дорослі люди, там, чи вчителі, чи там, ну, хтось інший, да, вони карають всіх. Це надзвичайно неправильно. Розумію, що дуже не хочеться з'ясовувати, хто перший почав. Але це необхідно робити, тому що людина, яка захищалася, якщо її покарати, вона не буде сприймати після цього дорослих як носіїв справедливості. І вона буде, ну зрозуміло, да? Тобто ми живемо у джунглях, тепер якби неважливо, хто перший почав, да? І вона буде там бити першою, ну тобто вона не інтеріоризує норму етично. Тобто, вона зрозуміє, ага, справедливості немає, ну добре. Да? Тобто я буду діяти виключно в своїх інтересах. Тобто немає жодних норм. Нікому справедливість не цікава. Да? От не треба до цього доводити. Да? Треба завжди намагатися з'ясувати і покарати саме тих, хто це зробив першим. Тому що якщо тебе б'ють чи ну, там, обзивають, да, людина має право захищати свою гідність. Да? І коли людина бачить, що... Це мені, знаєте, нагадує, коли у 14-му році були дебати знову там на Фейсбуках всяких, да, в соцмережах. І от росіяни деякі були, які от вважали, що вони там над бійкою, що от ті неправі, да, і от вони казали, що от ті злі, ну, і росіяни українці, да, на Україну напали, анексували Крим, там війна на Донбасі починалася, люди помирають, да, і тут приходять якісь розумники і кажуть: "Ну, ви не розумієте, от вони злі, і ви теж злі". І от ви злі, ви неправі обидві сторони неправі. Да? І оце неправильно, да? Тому що коли люди таке чують, вони перестають взагалі вірити у те, що справедливість існує, стають цинічними і думають, ага, ну зрозуміло, да? Тобто правди нема, значить кожен діє відповідно до власних інтересів. Це підриває будь-які етичні норми. Да? Тому треба з'ясовувати, хто
кого справедливо було б покарати, а кого справедливо було виправдати. Бо потім ми отримуємо цинічних дітей, цинічних дорослих, які з цих дітей виростають, ну і маємо натуральність, яку маємо. Та, тобто люди не сприймають справедливість як щось реальне, та, вони сприймають це як очковтирательство тих, хто був сильнішим, та, виявився сильнішим. Значить, катарсис. Да, ну от постаті, які стверджували, що катарсис діє, да? Зігмунд Фройд і Конрад Лоренц. Значить, основна ідея катарсису яка? Це давньогрецька ідея, яку запропонував Аристотель. Значить, вона передбачає звільнення від патологічних, хворобливих, деструктивних відчуттів шляхом емпатії до долі героя античної трагедії, співчуття. Да, от є герой античної трагедії, він помер, да, але він боровся з долею, людина через співчуття до героя, да, до його боротьби, звільняється від страждань, да, відчуває емоційну розрядку і звільняється від переживання. Да, от, це називається возвишене, да, от, ну, такому величному відчутті. Да. Ну і ідея в тому була, да, от Фройда і Лоренца, що через катарсис можна звільнитися від агресивних імпульсів. Да, ну там це зараз вульгаризується у тому, що можна побити там подушку, да, чи ще щось, от, там, свою енергію от якось викинути. Да. От я на когось злий, я пішов там, да, там грушу побив, і от нібито я став менш агресивним. Що тут проблема? Да? Рівень фізіологічного збудження, артеріальний тиск та частота серцевих скорочень, да, АРТ та ЧСС, спадає, коли людина відповідає на агресивну провокацію агресії. Зміщена агресія не приводить до такого результату, ну, тобто там накричати на дружину, чоловіка там, і так далі, не працює. Да? Працює безпосередньо, коли я тому, хто мене образив. Це але заподіяння шкоди неживим об'єктам не веде до зменшення збудження і не веде до, як не веде вербальна агресія. Навпаки, це може ще більше збудити потенційну агресію. Тобто, коли я відповідаю, мені сказали, що я там чудак, да, я теж відповідаю, сам чудак, да, от у мене менше гніву не буде, буде більше. Якщо я піду поб'ю подушку, мене теж гніву не буде менше, буде більше. Пряма агресія веде до розрядки, да, але вона може закріпитися, тому що приємно. Насправді мститися приємно доволі, да, одразу тим більше. Тому це пов'язано з позитивним зворотнім зв'язком. От я помстився, мені приємно. Да. Значить, фізичні вправи можуть знизити агресивні бажання, але ну, лише через ефект втоми. Да. Тобто, коли людина відновлюється, то швидко відбувається, вона знову відчуває агресію, відчуває гнів. Значить, ну і знову таки, якщо це агресія щодо якогось предметів, це теж не допомагає. Да? Людина не починає відчувати менше гнів. Да? І це навпаки підвищує вірогідність агресії у майбутньому. Зараз я покажу дослідження. Да? Тобто через катарсис агресія радше посилюється, ніж послаблюється, особливо в довгостроковій перспективі, тому що людина отримує позитивне підкріплення. Чте дослідження 99-го року Бушмана Боумейстера, 600 студентів по рівню різних статей, по 200 в кожній групі. Ну там чоловіки і жінки 300, ну 200 три групи. Дослідження, які били предмети, думали про тих, хто їх образив, ну от їм дається предмет, там груша, да, чи щось, побити. Відчували більше гнів та проявляли більшу агресію після. Да? Биття предмету саме по собі також викликає агресію. Тобто, ну от навіть якщо дати людині предмети, побити, а потім там дати якусь провокацію, у нас більша вірогідність відповість в агресивний спосіб, ніж людина, яка не била жодних предметів. Значить, висновок цієї статті, аби попередити агресію, краще нічого не робити взагалі. Вот. Далі, стриманість. Значить, ми говорили про теорію соціального навчання Альберта Бандури, да, яка означає, що людина, яка бачить, що хтось інший є агресивним, і у цієї людини все добре, вона досягла своєї мети, да, домоглася. Людина, яка це бачить, буде з більшою вірогідністю агресивна. Тобто теорія соціального навчання передбачає, що ми навчаємось не лише на власному досвіді, а ми навчаємось через спостереження за іншими людьми. Так, то здавалося б очевидна ідея, але за доби біхевіоризму, коли психологи думали, що лише на власному досвіді, да, багато було експериментів, це була революційна теза. Якщо людина спостерігає агресію, вона буде агресивнішою, але чи це означає, що якщо людина спостерігає стриманість, вона буде більш стримана? Значить, низка досліджень показала, що демонстрація стриманості, навіть меншість учасників інциденту, якщо щось
стається, да? І чи стриманість пала, якщо хтось стриманий, людина буде більш з більшою вірогідністю стримана, ніж якщо там всі беруть участь, да? У цьому інциденті. І це знижує агресію, да? Наявність тих, хто стриманий. Значить, демонстрація агресивної моделі поведінки сприяла посиленню агресії, демонстрація неагресивної стримувала агресію. Да? Дослідження ще 70-х року, в принципі, сучасні дослідження це також підтверджують практично. Стриманість може бути заразною, як і агресія. Ну, що є гарною новиною. Да? Якщо хтось залишає голову в холоді, вірогідність того, що інші теж будуть це робити, суттєво збільшується. Значить, атрибуція. Атрибуція – це приписування причин. От, якщо не говорити не про агресію, а про якісь інші сфери, ну, буває так, чому людина запізнилася. Да? От є фундаментальна помилка атрибуції, так звана, чи каузальна атрибуція. Ми пояснюємо те, що з нами відбувається зовнішніми причинами, зовнішні атрибуції. Чому ти запізнився сьогодні? Ну, у мене там будильник не спрацював. Чому ти запізнився? Ну, пробки зранку. Чому ти запізнився? Ну, вчора я пізно ляг, там не зміг зранку. І так далі. А щодо інших людей, ми пояснюємо ситуації їхніми особистісними властивостями. Ну, от, наприклад, чому людина запізнилася? Ну, вона лінтюх, вона не хоче працювати, вона завжди запізнюється, тому що от, не вміє організовувати свій час і так далі. Тобто щодо себе ми вдаємося до зовнішньої атрибуції, щодо інших – до внутрішніх. Да? Атрибуція – розуміння причин чи приписування причин поведінки, власне, та інших осіб. Значить, важливо, що індивіди реагують на наміри більше, а не на самі факти. Тобто, якщо хтось наступив нам на ногу свідомо, спеціально, чи хтось наступив і не хотів цього, у нас навіть активуються різні ділянки мозку. Так, то, якщо хтось спеціально, нам навіть може бути більш фізично боляче, ніж якщо хтось випадково. Ну, якщо ми думаємо, що спеціально, чи ми думаємо, що випадково. Значить, досліджувані впевнені, що їхній опонент планує нанести їм сильний удар, били їх потужніше, ніж ті, хто думав, що їм хотіли нанести слабкий удар. Ну, знову таки, модель Тейлора у дослідженні агресії. Да? Коли людина думає, що їм там, ну, людина не сильно назла, бо якось боляче, але ну, людина не хотіла, да? То не дають сильну відповідь. А якщо людина думає, ага, вона не сильно вдарила, але хотіла сильніше, просто от не вийшло, вона дає сильніше. То нам важливіший намір, ніж реальність, як така. Ну, тому, знову таки, люди, які думають, що весь світ проти них, чи хтось конкретний, от вони параноїальні, от їх треба стерегтися. Тому що вони будуть агресивніші, вони будуть відповідати. Та тут важливо те, як люди ставляться до інших. Та, чи вважають, чи інші ворожі, чи ні. Якщо вважають, що ворожі, ну, моя порада з цими людьми, вам треба спілкуватися якомога менше. В якийсь момент ви можете подумати, що ви теж погані і хочете їм зла. Значить, пом'якшуючи обставини, знання людини про те, що поведінка іншої зумовлена зовнішніми щодо неї причинами, за умови, що сама людина розгнівана сильно, зменшує агресивність. Ну, що це означає? Знову таки, якщо мені наступили на ногу, але я знаю, я думаю, що випадково, я буду менш агресивний, ніж якщо я думаю, що людина спеціально це зробила. Особи, які знають, що причини негативного ставлення до них об'єктивні, мають нижчий рівень збудження. Ну от завинив, да, і от зі мною щось сталося, тоді або ні, або людина просто до мене погано відноситься. І от це теж має дуже різні відповіді, ну, агресивне чи там менше агресивне. Значить, вибачення, виправдання. Ну, тобто, якщо людина думає, що я от спеціально щось зробив. А я от хочу, щоб людина не була агресивною. Чи спрацює, якщо я вибачаюся? Жіночка, прошу вибачення. Значить, вибачення має спиратися на зовнішні, а не на внутрішні причини. Та, тобто запізнився транспорт, чому запізнився я? Бо запізнився транспорт, не спрацював будильник і так далі. Та, тобто локус контролю зовнішні. Та, якщо казати, я забув, це погано діє. Це погано працює. Та, ну, ти не захотів. Чому ти прийшов на роботу? Він не захотів, вибач, да? Не спрацює. А от ну, так от сталося. Знаєте, і дуже часто у нас на роботі, да, особливо там в держустановах, люди ж чому постійно жаліються на життя? Ну от, знаєте, ми от люди, ну так от вийшло, так.
Да, щоб на них не гнівалися, бо вони інтуїтивно розуміють, що треба апелювати до недружньої зовнішньої дійсності, але це просто потім стає звичкою, і ця звичка погана. І вибачення має сприйматися щиро. Тобто одна з ознак цього – готовність людини виправити свою помилку. От якщо ми розуміємо, що людина попросила вибачення, але не щиро, тут є дані про те, що вибачення, яке супроводжується виправленням помилки, проводить до меншої агресії, але якщо людина сприймає як нещиро, людина не виправляє, то це може ще погіршити ситуацію і привести до більшої мстивості. Релаксація. Гіпотеза несумісних реакцій, так звана, виокремлюється Барбарою Крейгі. Придушення одних емоцій, думок та імпульсів може відбуватися завдяки іншим емоціям, думкам та імпульсам. На агресію можуть впливати релаксація, сум, емпатія, гумор, помірне сексуальне збудження. І вони навіть показали у статті 18 року, що сидіння спираючись на спинку стільця призводить до релаксації та полегшення агресивних імпульсів. Тому що людина розслабляється, як і гніх, якщо мені добре, якщо я релаксую. Це регресійна модель, як пов'язані між собою ці змінні. Позиція оця розслаблена, відчуття відпочинку, релаксації, відчуття гніву, мінус 42 сотих. І агресивна поведінка, її стає менше. Емпатія. Тут важливо, якщо я когось б'ю і людині боляче, і людина це показує, тут важливо, щоб я не був садистом. Є садизм, як риса. Якщо я дуже сильно розгніваний, чи якщо я садист, мені це навпаки приємно, що людина відчуває емоції. Я буду більше це робити. А якщо дійсно не дуже сильно розгніваний та не садист, то це може зупинити. Це може подіяти. Дослідження, які не провокувалися жертвою, зменшують агресію, коли стикаються з болем. Не треба провокувати. якщо хочемо позбутися агресії, не треба зайвий раз робити щось, що може сприйняти бути як провокація. Гумор знижує агресивність, але тут варто розуміти, що є гумор різний. Є сарказм, сарк – це слово м'яса, сарказм – це злий гумор, він якраз може агресію посилювати. А гумор доброзичливий зменшує агресію. Навіть він призводить до розрядки. Сам по собі гумор часто пояснюється з точки зору еволюційної психології, як результат розрядки. Людина напружена, а потім бам, що сталося, і люди починають часто сміятися. Це пов'язано з тим, що вони відчувають, що гора з пліч спала. Тобто напруження впало, як таке. Це смішно саме по собі, і це може розрядити обстановку. Коли хтось жартує, але не доброзичливо, а не по зло. І вплив сексуального збудження також нелінійний, тому що людина, яка відчуває помірне сексуальне збудження, вона відчуває, що їй приємно, вона не буде агресивною. А людина, яка відчуває сильне, вона дійсно може вдатися до агресії, тому що їй важко про щось інше подумати. Хоча з іншого боку, це не є пом'якшуючою обставиною. При зґвалтуваннях ніхто не скаже, що це нормально. Тобто, і, в принципі, люди можуть себе контролювати. Коли людина каже, що не може, вона може, вона просто не хоче. Це інша справа. Проблема сексуального насильства ми, так бачите, не зачіпали у межах лекції, але важливо, що сильне сексуальне збудження сприяє агресії, але все-таки людина здатна зупинити, тому їх судять, тому це не вважається станом афекту. Тобто людина себе могла в переважній більшості випадків контролювати в таких умовах.